Ще раз всім великий привіт! Запрошую вас в гості на свій канал і я рада вітати вас своїм новим відео. Вирішила своє відео сьогодні почати з цього, що буду обрізати собі волосся. Останнім часом воно мені якось так заважає, і я просто не можу вже. Уже давно я хотіла підстригти, навіть так коротко, але якось не хотілося, тому що не привикла мати коротке волосся, завжди я мала довге волосся. І все-таки сьогодні я наважилась і вирішила підстригти, тому що настільки мені вже це волосся заважає, воно мене таке враження, що кусає, пече, не знаю, не можу я просто щось з цим довгим волоссям. Хочу, може якийсь час буду мати таке коротке волосся, а пізніше вже побачу, якщо мені буде недобре з коротким волоссям, тоді вже буду запускати знову. Обрізаю волосся собі сама, обрізаю його просто рівно, звичайно, не роблю ніякі стрижки, якщо б робила, то зверталася до спеціаліста, тому що я не вмію стригти. Ось подивіться, як рівненько в мене все підстриглось, легко все в мене обрізається, не перший раз стрижу волосся, просто зав'язую два хвостики по боках і стараюсь, щоб було все рівненько і обрізаю. Якщо потрібно, то ще раз зав'язую ці хвостики і ще раз можу собі підрівняти, якщо в мене за першим разом вийшло не зовсім рівно. Ось яку довжину я собі відрізала. Побачу, як я буду почуватись з коротким волоссям. І зараз переходимо до наступного. Хочу вам показати покупки, які ми сьогодні зробили. Були ми з чоловіком в магазині. І ось такі продукти ми купили. Купила я моркву, купили сочок для дитини. Я купляю йому сочок без цукру. Ось такими двома смаками купила, малина і банан. Дуже йому подобається. Звичайно, що сочки подобаються дітям, солодкі, краще, ніж чай навіть. Можна такий сочок навіть доливати трошки до чаю. Грибочки, тут у мене лазанья. Далі 3 помідори взяла. Масло, таке натуральне, 2 штуки, 83%. Тут такий добрий кусочок сиру взяла. Томатні пасти, ось такі 3 штуки побільше взяла і 2 маленькі томатні пасти. Люблю, коли в мене є запас трошки цих паст. Цибуля, рис, молочко 2% і 3 і 2%. На 2% я готую синові каші. Вершки 30%. Приправу мускатний горіх взяла, також м'ясо, куряче філе, індиче філе і шинку і шию свину. Не було лопатки, хочу я собі перемолоти на фарш. Завжди беру лопатку, тому що вона така середня, не суха і не жирна. Так як її не було, тому ми взяли шинку і шию. Шия жирна, так шинка суха. І ось це я перемелю все і утвориться така середня маса, не жирна і не суха. Ось вирішили так вийти з цієї ситуації. І ще взяла ось такий кусочок бекону. Форми ось такі мені подобаються, в них можна заморожувати і можна випікати в духовці. Беру їх вже не перший раз, роблю різні заготовки в морозилку, дуже зручно, тому ось були такі 2 формочки, я їх взяла. Взяла капусту, хочу зробити голубці. Писала там, що капуста молода, але вона якась настільки тверда, що вона взагалі не подібна на молоду. Але взяла, яка була, завжди я беру, є така кучерява капуста, тобто не така гладенька, а така трошки кучерява, ось беру таку, але такої не було, тому взяла ось цю. У нас в магазині вже сезон на червоний болгарський перець, тому ось тільки я його набрала. І буду робити різні заготовки в морозилку з нього, а також буду його закручувати. Кожного року закручую я ось такий перець болгарський, дуже він нам подобається. І, чесно кажучи, в слоїки не дуже я закручую, в більшості заморожую. Ось треба буде це все перечистити гарно і буду вам показувати заготовки, які я роблю з червоного болгарського перцю. Так що залишайтесь зі мною, будемо робити разом. І купили ми ще грибочки і хліб. Ось така закупка продуктів була у мене сьогодні. Зазвичай в мене більше цього всього, але так як це є, трошки вирішили докупити ось. І ось це все, що у нас вийшло на сьогодні. Починаємо з вами готувати обід. Сьогодні буду готувати сирний суп з фрикадельками.
І буду смажити кабачки. Дуже хочу смажених кабачків, просто їх посмажити, можу навіть собі їх положити на хліб і так їсти. Дуже вони мені смакують. Ось саме смажені кабачки. І будемо запікати м'ясо. До м'яса я вже приготую якийсь гарнір, напевно це буде картопелька. Ось, і ось такий обід у мене буде сьогодні. Спочатку починаю готувати суп сирний, і вже я собі замішала фарш, тому що він мені потрібен для фрикадельків. До фаршу додаю сіль, перець, приправу до фаршу і часник перетиснула через чесникодавку. Це все добре перемішала, фарш поки що чекає. Я нарізала цибульку, нарізаю кубиками переважно, це в мене такий стандарт. І буду обсмажувати цибульку і приготовлюю решта собі всі інгредієнти. Картоплю, моркву. Моркву натираю на грубій терці, буду її обсмажувати, як обсмажиться трошки цибулька, буду потім її додавати, а картоплю нарізаю кубиками. Крестянкові готувала я обід, і у мене залишився ще зовсім маленький такий кусочок селері, вирішила його додати також до цього сирного супу, хоча до сирного супу ніякої селері я не додаю, але він зовсім маленький, навіть в супі його не було чути. Просто, тобто він не відчувався, просто що він не лежав вже в холодильнику, почищений, вирішила вже його також використати ось тут в себе. І також до сирного супу я додаю ще чесничок. Обсмажується цибулька, потім буде обсмажуватись морква. Я роблю за цей час фрикадельки. Суп готую в такій більшій каструльці, інколи готую на 3 дні, інколи готую на 2 дні, тобто кожен день суп я не готую. Звичайно, що є супи, які не можуть стояти там 2-3 дні, тобто вони втрачають свої такі смакові якості і потім дуже несмачно їх їсти. Тому такі супи я готую один раз, щоб ми з'їли, і на наступний день може залишитись там одна порція, і тоді вже на наступний день я готую інший суп. А в загальному супи, які можуть стояти 2-3 дні, то без проблем я готую на 2-3 дні, щоб кожен день не стояти на кухні і не готувати. До цього сирного супу я також додаю сир плавлений. Цього разу купила такий сирок, ще ніколи такого не купувала. Давала я його до заморозки трошки, думала, що він трошки підзаморозиться. Але ви знаєте, він був настільки м'ягенький, що можна було його просто не натирати на терці. Просто положила я кусочок сира на тарілочку, хочу вам показати, взяла ложку, і він просто розминався цією ложкою. І взагалі займало мінімально часу, щоб він розтопився, розплавився в супі. Дуже сподобався мені цей сир, але головне то, що я забула подивитись, яка це була упаковка і що це був за сир. В загальному мені цей сир дуже сподобався. Нарізаю зараз зелень, нарізаю такими ножицями, які купив мені чоловік для зелені. Дуже здивувалась, коли ми були на ринку. Чоловік навіть мені нічого не казав, він просто купив ось ці ножниці і сказав мені, щоб я собі положила в верхню поличку, що мені буде легше, ніж виймати доску, спеціально брати ножа і нарізати зелень. Просто беру пучок зелені, беру ті ножиці, нарізаю зелень, і в мене це буде займати менше часу. Я була дуже здивована і приємно вражена, що навіть чоловік може зауважити такі якісь моменти. Насправді це було дуже-дуже приємно. І для мене по цей час дуже приємно, коли я нарізаю цими ножицями зелень, то завжди згадую, що це мені купив чоловік. Ось такий ситний, смачний, ароматний суп в мене вийшов. І зараз я почала займатися кабачками. Нарізаю їх так трошки грубше, щоб вони залишались соковитими. Тому що якщо так тонко нарізані, вони трошки так підсихають на сковорідці, поки обсмажаться. І нічого там такого не додаю, просто сіль, перець, можна ще додати зелені. Але зелені додати так багато, щоб було чути ось цей запах такий цієї зелені. Також дуже смачно. Це не рецепти, просто вам показую, з чим ми харчуємо, що ми їмо. Тобто вас не вчу, як ви маєте готувати. Просто смажу кабачки. І потім їх обмакую в муці, яйці і, звичайно, обсмажую. Займаюсь тепер м'ясом. У мене є ребра. Купив чоловік ребра. У мене ось такий великий кусок. А ви знаєте, є такі ребра, які є такі плоскі, такі довгі і плоскі.
Ось якщо ви хотіли робити ось цей рецепт, по якому зараз роблю я, то вам потрібно би було взяти ось ці ребра такі плоскі. Тоді вони краще посмажаться, запечуться точніше і будуть смачніші. Тому що ці ребра, вони такі грубі і потрібно більше часу, щоб вони запеклися. Цей рецепт дав моєму чоловікові колега з роботи, і він мені приніс, щоб я йому також зробила такі ребра. Насправді вони дуже получаються смачні, але потрібно ось ці такі тоненькі ребра, як я вам кажу, такі довгі, так, такі плоскі. Ось. Спочатку їх потрібно замаринувати, наливаємо олії і додаємо паприку чи копчену, чи вуджену, не знаю, як там в Україні ось ця приправа, тому що я ніколи її не купляла в загальному. Це у нас в Польщі це є бензона, точніше така вуджена паприка, так? Вуджений червоний перець. Ось додаємо і це все добре вимішуємо і натираємо це м'ясо. Ребра помаринуються певний час, мінімум годину, потрібно їх добре натерти соусом. Соус готуємо з соусу барбекю, кетчуп, сіль і цукор. Це все добре перемішуємо. Ось і тоді вже натираємо ці ребра. Цього соусу потрібно, щоб було багато. Я майже дала одну пляшечку ось цього соусу барбекю, також дала багато кетчупу, просто щоб була ще така гора ось цього кетчупу і того соусу на тих ребрах, щоб він запікався майже весь в цьому соусі. Поки м'ясо у мене маринується, я смажу кабачки і викладаю їх зразу в контейнер. Можна їх викладувати також на такий кухонний паперовий рушничок, але я цього не роблю. Просто викладаю контейнер, якщо є якась олія, вона все одно стече на низ, і ось цей нижній шар, там буде 4 тих кабачки, вони будуть просто в олії. Не хочу затрачувати цей час, щоб їх спеціально викладувати на паперовий рушничок, хіба би там дуже було багато цього жиру, тоді вже. А так в загальному складаю в контейнер. І в загальному люблю, коли в мене їжа зберігається в контейнерах. Не стоять каструльки в мене в холодильнику, а люблю переливати в контейнери. Хоча буває також, що і каструльки стоять, але в загальному в мене є контейнери для зберігання їжі в холодильнику. І ось я посмажила ті кабачки, зараз займаюся м'ясом, все добре натерла. Дала багато соусу, як я вам казала. Так, потрібно дати багато соусу, ось щоб аж так було багато соусу, це все було покрите. Ось так виглядає. Накриваю ребра фольгою, ставлю їх в духовку і потрібно їх випікати при температурі 160 градусів, приблизно 3,5-4 години. Але пам'ятайте, що ребра потрібно брати плоскі, не такі, як я, грубі, такі високі, а плоскі. Ось тоді потрібно 3,5-4 години. Якщо ребра будуть товсті, тоді потрібно більше часу. Зараз я буду пекти пиріг з ревенем. У борошно додаю маргарин, потрібно це все посікти, додати цукор, сметану, жовтки і порошок для печива. Замісити тісто. Ось таке м'ягеньке тісто повинно вийти. Далі його розкачуємо в круглу форму. У мене форма 22 см, звичайно, можна і поменшу форму, тоді вже тісто буде і грубше, звичайно. Ось так. Далі ми замішуємо сир, яйце і муку. І коли ця полива буде вже готова, пиріг буде готовий, ми будемо цю поливу з ревеню намащувати зверху на пиріг. Поки що я розрівняла по формі тісто, викладаю туди сир, потім зверху викладаю ревень і закриваю тістом зверху. Краї загортаю до середини, так, і буду випікати 40 хвилин при температурі 200 градусів. Можна зверху прикрити фольгою, якщо духовка дуже палить. Готовий у мене вже цей пиріг з ревенем. Тепер я цю масу з ревеню з цукром наношу зверху на пиріг. І ось такий всередині він виходить. Дуже смачний, соковитий. Дуже нам він сподобався. Але ось ця полива зверху з ревеню потрібно би для мене дати наполовину, напевно, склянки менше цукру, тому що було дуже солодко. Це м'яско, яке у мене вже також спеклося, соус розтопився, розтікся по блясі.
Ось подивіться, як апетитно воно виглядає. І ще вам покажу, як всередині також апетитно воно виглядає. Не тільки виглядає, дійсно дуже-дуже смачне м'ясо. Розходиться, кости самі відходять від м'яса. М'ясо дуже м'ягеньке і з цим соусом також дуже воно смачне. Якщо хтось любить, наприклад, страви погостріші, можна додати погостріші приправи, такі як імбир, паприка гостра або ще якісь, які ви любите. І тоді м'ясо буде таке солодкувате на смак і гостре. І, звичайно, що воно дуже-дуже м'якеньке. Кості самі відходять від м'яса, дуже воно просто розпливається. Ось. Дуже хороше м'ясо, хоча займає довго пектись, тому що воно так тушиться при таких маленьких температурах, так, але виходить м'ясо дуже-дуже смачне. І тепер почала я займатися після того, як приготувала вже обід, червоним болгарським перцем або паприка, як нас називають в Польщі. Буду робити різні заготовки, а також буду закручувати в слоїки на зиму. Хочу вам показати декілька своїх варіантів, які я і заготовки роблю, і як закручую на зиму. Дуже мені подобаються ось ці варіанти. Я всю цю паприку перебрала, і та, що краще, я буду її залишати цілою, а та, що гірша, буду нарізати на кубики. Такі можна нарізати маленькими кубиками, можна великими кубиками. Це залежно, що ви готуєте. Для чого вам знадобиться ця паприка. Також можна навіть собі на цих пакетах з застіпкою написати, для чого ви будете її використовувати. Дуже зручно навіть мати таке в заморозці, так, в морозилці. Тому що ви знаєте, що ось ця паприка нарізана у мене дуже маленьким кубиком, вона буде використовувати для такого блюда, а ось ця великими кубиками, наприклад, буде використовувати для цього блюда. І це навіть дуже і дуже зручно ось робити такі заготовки. Ось таку цілу паприку я фарширую, коли приходить зима, так хочеться чогось такого іншого з'їсти. І зимою паприка дорога, так як зараз є різні акції, знижки. Звичайно, що хочеться зараз купити, заморозити, щоб в зимі мати. І можна робити вже в зимі різні фарширування цієї паприки, чи з м'ясом, чи з різними овочами. Дуже смачно. І в загальному, навіть якщо вам не буде потрібно стільки цієї паприки, можливо, буде комусь забагато, все рівно ви можете собі її порізати на різні кусочки, на маленькі, великі, на половинки. Ось, тобто також дуже зручно заморожувати паприку цілою. Спочатку я паприку очистила її вже поза камерою, звичайно, тому що багато би часу відійшло в мене, і викладувала на такий кухонний рушничок, щоб вода стекла. Як ви бачили, вона стояла в мене так догори ногами, щоб вода просто стекла. Якийсь час ось вона так постояла, щоб не була зовсім такою мокрою і всередині не було води. І тоді я вже бралась її нарізати, вкладала в пакети з зіп-застіпкою. І зараз буду також закручувати в слоїки цю паприку, і внизу вкажу цей рецепт, по якому я закручую ось цю паприку. Дуже вона смачна, роблю це не перший раз. Отримала цей рецепт від чоловікової сестри тут в Польщі. Ось, і роблю по цьому рецепту. В каструльку налила води, поставила розігріватися і додала туди я гірчицю горошком, перець пахучий горошком, перець чорний горошком і перець кольоровий. Ось далі цукор і сіль, листя лаврове і оцет. А вже в слоїки я додаю цибульку, нарізану півкільцями, і чесничок. І буду ось цією заливою, яка у мене готується зараз в каструльці, щоб розчинився цукор, сіль і трошки воно постояло, щоб натягнуло цими перцями. Так, гірчицею, яку я туди додала, лавровим листочком, і тоді я починаю заливати її в слоїки. І ось перець, який там є нанизу, також стараюсь, і лавровий листочок все дати в ось ці слоїки. І зверху ще потрібно додати по 1 столовій ложці олії. Потім ставлю я в духовку ось ці всі слоїки, щоб паприка зготувалась, вона починає кипіти, і напевно так я тримаю ще 10-15 хвилин. Ну, в загальному я трошки перевіряю ось ножом, щоб вона не була дуже м'ягенька і не твердою, звичайно, така є середня. Ось, і тоді вже я закриваю слоїки, їх перевертаю, накриваю теплим рушничком зверху, аж до того часу, коли вона вистигне. І пізніше буду виносити в холодне місце.
Зібрала я ще ось малини і чорниці. Чорниця це вже остання, це навіть не така звичайна чорниця, а американська бурувка в нас в Польщі називається, така вона груба. Ну це вже остання, тому така трошки дрібненька. І не знаю, як ви, як хто, але я от ще дотримуюсь таких, напевно, з часів, коли робили такі, сказати, лікарства з малини. І в слоєчку в мене вже трошки малини є. Я засипала її цукром і зараз буду ще до неї докладати решту малину, ось цю, яку назбирала. Я її перебрала. Обов'язково я переглядаю всередині малину, щоб не було там хробачків ніяких, мушок. І тоді вже готова її або заморожувати, або ось так в слоїк давати і засипати цукром. І ще хочу сказати, що цю малину я також промиваю обов'язково. Знаю, що дуже багато людей не промивають малини, навіть не перевіряють всередині, яка вона. Я люблю перевірити, хоча в тій малині, яка в нас є, дуже мало є хробаків якихось, в загальному не знаю. Мені здається, що було лише 2 малини від початку, де були хробаки, а так в загальному немає ніяких хробачків. Ну, але все рівно я її перевіряю, можна трошки її відкрити і подивитись. Не потрібно її так широко відкривати, щоб вона вся розпадалась на кусочки. І обов'язково промиваю водою. Я не можу от їсти, робити щось, якщо я цього не помила. Засипаю її цукром, добре так засипаю цукром, щоб вона пустила сік, щоб вона не бухтіла, тому що малина потребує цукру. Зверху накриваю такою марлею, щоб там також мушки ніякі такі не летіли фруктові. Ось, і тоді, коли вона пустить сік, я вже її буду ховати в холодильник. Ось ця малина, яка залишилась в мене в цій тарілочці, я її буду вже заморожувати. Не буду я ще один слоїк давати, у мене вже є 2 слоїки зроблені ось цією малиною з цукром. Можна буде в зимі давати собі до чаю, або якщо ми захворіємо, ну краще, щоб ніхто не хворів, і можна буде робити собі такий чай з малиною. Колись, як я була маленька, пам'ятаю, і бабця, і мама завжди і кожного року робили ось такі заготовки з малини на зиму, і потім, якщо ми хворіли, мали температуру, завжди нам додавали до чайочку. І тут у мене є ще трошки ожини, також її буду заморожувати, промиваю звичайною ожину, ось, і потім, коли вода стече, викладаю на кухонний рушничок або на паперовий рушничок, коли вода стікає, тоді я викладаю на доску таку, щоб кожна ожина чи малина була окремо, так, і щоб потім, коли буду перекладати в мішочки з застіпкою, просто вона от була вся окремо, а не вся злиплась докупи. На городі назбирала фасольку, в мене ясюк є, ще буде фасолька, але потрібно, щоб вона підросла. Не люблю старої фасолі збирати, я спеціально садила, щоб позбирати ось таку молоду фасольку, ще м'якеньку, щоб вона не була тверда. Не люблю цієї твердої фасолі, її можна купити і в магазинах, і вона не так пахне. А ось ця молоденька фасолька, можна її також заморозити, і зараз готувати собі суп з фасольки, і на зиму можна мати ось таку молоденьку фасольку. Дуже смачно, дуже люблю молоденьку фасольку. Також її промиваю, викладаю на кухонний рушничок, і коли вона підсохне, тоді вже буду її на дошку давати, щоб вона на дошці заморозилась, і буду перекладати в пакетик. І після цієї всієї готовки і заготовок наводжу порядок на кухні. В мене тільки що закінчила мити посудомийна машинка, я це все зразу викладаю. Не чекаю, коли там посуда підсохне, вона ще навіть гаряча. Я просто беру рушничок, протираю посуду швиденько і все розкладаю по своїх місцях. Багато роботи я вже переробила, і це вже час прийшов, коли син захотів спати, прийшов вже до мене, хотів на ручки, хотів собі притулитись до мене, лягти, головку положити. І я тут трошки ще ось дещо закінчила і його пішла укладати спати. Поки Критяник спить, я займаюся далі роботою на кухні, все розкладаю по своїх місцях. Ось все, що в мене лежить. Я дуже люблю, коли в мене от на тих столах в кухні все чисто, немає нічого лишнього. Ось, щоб просто столи були чистенькі і нічого на них не було, тому що потім доводиться багато прибирати, воно це все збирає пилюку, тому стараюсь, щоб мінімально в мене щось було на столах. І зараз ще промиваю на кухні підлогу, це вже останній такий етап.
Після того, як я помила підлогу в кухні, також з Крістянком ми пішли трошки прогулялись і прийшла я назад займатися домашніми справами. У мене ось тут було дуже багато речей. Коли він спав, я їх поскладала. Ось деякі поскладала, деякі ще не встигла. І зараз просто їх складаю в цей тазик, щоб їх порозносити і поскладати по поличках, де вони у мене мають лежати. Ось тут вам показую, чоловік доробив двері у нас, вставив двері, вставляв сам. Це у нас вже тут зроблено, помалював і мені потрібно тут поприбирати. Потрібно помити двері, тому що все, бачите, біло. Лише віником ми підмили і ось так це все залишилось. Ось, будемо сьогодні ось це прибирати з вами. Потрібно все помити. І з цієї сторони також вам покажу. Тут внизу ще розетку тільки він ставить. Ось тут ще навіть на столику є такий, так, ставить цю розетку сюди, коли прийде з роботи. І в загальному ось тут я це все поприбираю сьогодні. Також покажу вам стелю. Ось тут він також робив, але ще також не дороблено. Ось це помалював, сьогодні ще також помалює, доробить це все гарно. І потрібно ще купити нам білу фарбу, тому що в нас немає. Закінчилась. Малювали ми, коли робили ремонти, але вона закінчилась. Як виявилось, стеля у нас нерівна і дирки такий шов получився в різних розмірах. Такі великі навіть, от такі дюри є великі, такі шви широкі. Все заміряв і сьогодні привезе. Прибираю ванну кімнату, дуже тут не буду все вимивати, тільки помию так, щоб нам було приємно помити, тому що все одно буде доробляти і все буде сипатись. Коли ми робили ремонт, у нас були такі клійонки, що ми застелювали, і тепер ми її шукали, якось немає. Не знаю, чи викинули, чи майстри нам забирали, тому що допомагали також моєму чоловікові робити. І ми не знайшли. Вже не хотіли їхати до магазину, купляти спеціально, щоб тут застелити, щоб менше було того бруду. Вирішила я, що 2 рази, як він там зробить, то нічого не станеться. Я це помию. Показувала вам таке звичайне молочко, таке делікатне, яким я промиваю ванну кімнату, всю сантехніку, ось коли не використовую такої агресивної хімії. Агресивну хімію я використовую там 1 раз в тиждень чи 2 рази в тиждень, а в загальному користуюсь або чистячим порошком, або таким молочком, яке вам показувала. Не хочеться дихати, звичайно, цією агресивною хімією, вона шкідлива для здоров'я, і не тільки для здоров'я, але й для сантехніки. Якщо кожен раз ось заливати цю сантехніку цією агресивною хімією. Дверей я спочатку змітала такою щіткою, це все, що було на дверях, той бруд, і пізніше вже їх мила. Також мила ще пізніше підлогу, тому що все порозносилось по кімнатах, ось це біле, коли чоловік малював, тому це все потрібно було помити. Позамітала я спочатку віником, тому що мені було шкода використовувати ось цей миючий пилосос, який я маю. Звичайно, він також би це все помив, але якось мені було шкода, звичайно, використовувати на такі ремонтні роботи цього пилососа. І спочатку ось такий бруд, більше я позмітала такою щіткою, а пізніше вже мила миючим пилососом підлогу. Двері також промивала 2 рази. Перший раз змивала від такого більшого бруду, а вже другий раз промивала чистою водою, щоб вони були чистенькі, тому що за першим разом, звичайно, не відмиється ось ця стіна, яка посипалась. Ще біля дверей потрібно буде поправити фарбою, тому що там така біла полоса залишилась після того, як чоловік робив. І не тільки біля дверей, також біля плінтусів буду поправляти. Хочу стіни поправити, тому що Крістяник своїми ручками там по тих стінах, як діти, це звичайна річ. І хочу поправити ось ще стіни наші, все, де є брудне, буду поправляти. Думаю, що це така легенька робота, це не потрібно вже чоловікові цим займатися, просто візьму пензлик чи валік і сама цим займусь. І, звичайно, не буду сьогодні цього робити, буду вже робити в наступні дні, коли в мене буде трошки вільного часу. Після тієї роботи вже вдома я ще косила сьогодні. Ось
тому що кожного тижня потрібно покосити. Якщо не покосити, дуже багато трави потім, дуже довго коситься, так як я можу покосити це часом за 40 хвилин навіть, то пізніше, якщо я буду косити один раз в 2 тижні, в мене це буде займати годину, 1,5 години. Годину і 30 я ось косила один раз на 2 тижні, так це в мене зайняло годину 30, а ще за домом потрібно було покосити. Також в мене там коло 40 хвилин, 30 хвилин. Ось займає це дуже-дуже багато часу, і дитина стільки просто не витримує, щоб ось витримати, поки я кошу. Чоловік займається роботою вдома, ось малює ванну, також двері, і йде до роботи, а я стараюся все поробити вдома, також покосити. В загальному стараюся завжди покосити, щоб чоловікові не залишалось косити за один сезон, так, коли там починається ось цей покіс з весни до осені, напевно 2 рази чоловік покосив і більше він не косив. Я завжди стараюсь взяти це на себе, щоб йому допомогти, тому що він також працює на роботі по 10-12 годин, а також приходить вдома, часом робота його чекає. Ну і, звичайно, мені хочеться, щоб він провів час з дитиною, тому що він постійно працює і дитина його мало бачить. Тому я стараюсь взяти на себе якусь роботу, щоб йому не залишалася ця робота, а він побавився з дитиною. Також дуже добре і так, що я вже покосила, він прийде з роботи, наприклад, ми можемо ще з ним піти погуляти ось всією сім'єю, а так я би нічого не робила, точніше не покосила, і йому би доводилось ще косити. Тому я стараюсь взяти ось роботу, яку я можу виконати, я стараюсь взяти її на себе, щоб йому вже нічого не залишалось робити вдома. Так його час також звільниться, і ми можемо всією сім'єю піти погуляти. Моє відео підходить до кінця. Дякую всім, хто додивився його до кінця. Дякую вам за ваш час, який ви сьогодні провели разом зі мною. Надіюсь, вам сподобалось. Підтримуйте мене, будь ласка, пальчиком догори і підпискою на канал, мені буде дуже приємно. Бажаю вам здоров'ячка, мирного неба над головою, спокою і нехай все у вас буде добре. До зустрічі в наступних відео. Па-па!